Приїхати в пологовий будинок і народити на подвір'ї. Звучить неймовірно, але саме така історія відбулася у Вінниці. Молода жінка, в якої почались переми, разом із чоловіком вирушила в пологовий будинок, де по плану мала народжувати. Але виявилось, що лікар забув їй повідомити, що через карантин він зачинився на дезінфекцію. І не дивлячись на присутність персоналу, всередину жінку так і не пустили. Тож її чоловік прямо на подвір'ї особисто прийняв пологи їх третьої дитини. Діло в тому, що дав Бог, що все пройшло добре. Звичайно. І дав Бог чоловіку розуму, що робити в цій ситуації. Один момент і, значить, розказую. Голова виходить, чоловік тримає цю голову, а далі в мене схватки йдуть, а далі дитина не виходить. І він каже, я дивлюся, ця дитина красніє, потім синіє. Потім, каже, вже чорна робиться. І каже, просто мисль приходить взяти отак легенько, достати. І він бере і плечико, і за плечико раз, і взяв цю дитинку, вона легесенько вийшла. Ну, якби він розтірявся, ці долі секунди, і дитини не було би. Це просто факт.